Наталя Авдюха 6 років тому разом із чоловіком та сином переїхала з Луганська до Харкова. Розповідає, вже тут у неї народилося ще двоє дітей, тому спочатку було досить важко. Жінка каже, тоді вступила до організації багатодітних родин. Є така потребність, даже, может, больше не в вещах, а больше вовлечение в культурную жизнь города. У меня младшие дети, они ходят в садик там по состоянию здоровья. Старший сын, он учится на экстернате, замечательный праздник организовывают. Плюс они помогают, да, малообеспеченным, нуждающимся семьям, вещи собирают. Харьковчанам за это огромное спасибо. До новорічних свят харків'яни передали багатодітним родинам іграшки та одяг. Соціальна акція проходить щороку. За словами організаторів, проєкт дає можливість не тільки подарувати дітям радість, а й дати нове життя старим речам. Може реально підтримати морально і матеріально, тому що багато родин зараз не можуть витрачати багато коштів на здобуття нових речей, тому що багато дітей, багато фінансових труднощів. Для дітей провели святкове шоу. Дід Мороз та Снігуронька привітали всіх подарунками. Мені дуже він удивив, і він мені дуже подобався. Я мечтала о Санта-Клаусі. Організатори зауважують, що такі акції також відбулися на Донеччині та Луганщині. Василиса Степаненко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».